Такого розпочатого почутого співу перехоплює дух і навіть важко говорити. Сьогодні у нас надзвичайна подія, неординарна, оригінальна. І нам пощастило, що саме ця виставка сьогодні перебуває у нас в Полтаві. З 10 серпня вона була представлена в Свято-Успенському соборі. А сьогодні виставка ікони на ящиках з-під набоїв, це така ідея, що після смерті, ще раз доказує нам, що після смерті може існувати життя, що дарує нам життя. І оце, що ми сьогодні бачимо, це життєстверне, життєздатне. І ці хлопці, які сьогодні віддають свої душі, віддають все за нас, щоб ми тут сьогодні з вами говорили, стояли, мирно жили, вони відображені сьогодні саме тут, в образах оцих всіх ангелів. Тому я дуже дякую, саме дякую владиці Федору за цю ідею і хочу архієпископа Полтавського Кременчуцького, владику Федора, запросити до свого.